Вот у меня тут 4 сыновей, 3 дочери. Они когда ушли, вот в тот день Володе было 24, а Диме 20. Они ушли в конце июля в добровольческий батальон «Айдар». Ну, в том батальоне очень много наших с Волыни было. Даже вот в том бою 5 похороненных уже именно с Волыни. Мама розповідає, востаннє говорила з синами зранку 5 вересня 2014 року перед боєм за щастя. Щось кровавое щастя у наших пацанів. Позвонив старший Володя і сказав, що мама, некоторое время связи не буде. І в той же день я тут же поговорила ще з Димою. Дима був рядом. 5 сентября в 7 часов утра. Но, мам, ти не переживай, ми 17 сентября будемо вдома. Тобто вже з того времени пройшло 6 років. Катерина Хомяк говорить, після бою у вересні 2014-го з'явилося в мережі відео, на якому серед поранених та загиблих українських військових є боєць із паспортом на ім'я Дмитро Хомяк. По відео можна сказати ранений, контужений. Вот. І що там далі відбувалося, ми не знаємо, тому що спочатку попала група батальйону «Айдар» в засаду. А после некоторого времени 80-я бригада. С 15-го года я уже стала наступать, стала везде говорить то, что я думаю, как оно должно быть, и то, что сейчас ничего не делается. Больше 2 лет по поиску без вести пропавших, это так и есть. Нету комиссии по без вести пропавших. Закон есть, но он не работает. Поэтому нас нет, мы не существуем, мы никто. Как наши дети, так и наши семьи. Жінка розповідає, що за цей час їй кілька разів намагалися віддати тіла синів. Делали потім експертизу в 16-му году, делали ексгумацію в 15-му декабрі і делали експертизу по тим даним, по той второй експертизі совпадіння нету. Я розумію, що бой сложний і тяжелий, і пепел собирали, там все було, тому що горіло, вони ще поджигали їх. Я все понимаю, но если, допустим, мои сыновья погибли, я же не отказываюсь. Вы отдайте мои тела, моих сыновей, но не надо там. Вот на Краснопольском, если вам не подходит, мы ни щенят и ни котят собираем. Мы уже с этим столкнулись неоднократно, не только я, другие мамы. И мы нашей экспертизе не доверяем. Жінка розповідає, що у 2014 році сини йшли у списку полонених, потім зникли. Усього на Волині 8 зниклих безвісті на війні бійців. Серед фотографій та волонтерських нагород жінка показує орден. Саме важне – це орден для мене, мать героїні, хоча у мене є інші награди, але це найцінніше для мене. І це саме перша награда, яка у мене була за моїх дітей, яких у мене 7. Родом Катерина Хомяк із Росії. Вийшла заміж на Волинь. 24 роки попрацювала в дитсадку. Зараз на пенсії. Розповідає, що 10 жовтня 2020 року відбулася всеукраїнська акція «Нагадай про кожного». Серед учасників ходи у столиці була і вона – єдина мати в Україні, у якої на війні зникло безвісти 2 синів. У нас организация больше, чем 100 человек. За 6 лет такая хода была впервые, чтобы нагадали про каждого. Жінка каже, у День захисника України, як і кожного дня, має єдине бажання. Наша победа была, наш мир, чтобы наши ребята вернулись домой, а мы наших сыновей ждем дома. Олена Собець, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.